У центрі Полтави біля однієї зі стін колишнього будинку дворянського зібрання вивантажують на купу будівельне сміття. Завершують проте аварійні роботи, говорить начальник міського управління капітального будівництва. Майже повністю закінчена розчистка. Вивезено величезний об'єм сміття, це, я думаю, під 1000 тонн ще фактичний об'єм, який вивезений і буде ще вивозитися, він зараз підраховується. Частину металу і взагалі фрагментів цієї будівлі вивезли на базу для зберігання, тому що зараз іде кримінальне провадження, і це речові докази, воно там зберігається зараз на базі міського управління капітального будівництва. Проте аварійні роботи у будівлі тривають близько 2 місяців. У нас в суботу були експерти з Києва, які вивчали технічний стан споруди, і вони заявили про те, що треба зняти фронтони, бокові частини, да, і зняти десь мінімум 1,5 метра цегли зверху вниз, і по-новому виложити і положити металевий каркас для того, щоб верхня частина будівлі держалася. Після цього ми будемо роботи по консервації, тобто робити перекриття, це вже буде капітальна покрівля. Бажано було б спорудити такий тимчасовий саркофаг, який накриє цю будівлю від морозів. Потрібно, по-перше, провести дослідження, щоб визначити несучу спроможність стін, які залишились, а потім продумати конструкцію, яка укріпить ці стіни, потім спроєктувати ці армопояси і з'єднувальні пояси, які будуть утримувати безпосередньо конструкцію даху, запроєктувати саму цю конструкцію, а потім її тільки монтувати вже на місці. Нині витратили 1,5 мільйона гривень, а загалом на протиаварійні та консерваційні роботи потрібно близько 15 мільйонів, сказав заступник голови громади. На реставрацію грошей у бюджеті немає, тому будівлю вирішили передати на баланс області. Про це Суспільному раніше говорив голова громади Олександр Мамай. 18 червня депутати Полтавської міської ради погодили передачу споруди на баланс області, а 6 липня таке рішення ухвалили на сесії облради. Як повідомив Суспільному начальник управління капітального будівництва Полтавської міської ради Максим Медведєв, нині будівля на балансі міськради. Протиаварійні роботи, в які входить очистка, вивіз сміття, конструкцій, підсилення стін армованим поясом та встановлення даху. Після цього будівля буде готова для передачі до громади області. За словами заступника голови громади Валерія Пархоменка, завершити протиаварійні та консерваційні роботи планують у січні 2022-го. Якщо робити так поетапно, то цілком ймовірно, що будівлю вдасться, по-перше, зберегти, відреставрувати, зберегти її автентичний вигляд, ну і надати їй той міцності, яку вона втратила під час пожежі, під час атмосферних опадів. Пожежа у будівлі сталася торік, 9 грудня. Вогонь гасили близько 9 годин, а у приміщенні знайшли загиблого полтавця. Розслідується кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинили загибель людей або завдало матеріальної шкоди в особливо великих розмірах. Зараз слідчі чекають на висновок 3 експертиз комплексних, які проводяться в Києві. Це будівельна технічна, пожежна технічна та мистецтвознавча. За словами речника, після цього справу зможуть передати до суду. Будинок дворянського зібрання – пам'ятка архітектури національного значення, споруджений 1810 року. Був частково зруйнований за часів Другої світової, а відбудований 1946-го. Від того часу і впродовж понад 60 років у приміщенні працював кінотеатр імені Котляревського, а потім – заклади харчування та магазини. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.